Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Було юдейське свято, Ісус піднявся в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Ветезда, яка має 5 критих ходів. У них лежало багато недужих, сліпих, калік, сухих. Був же там один чоловік, який 38 років перебував у своїй недузі. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що він уже багато часу хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, немає людини, щоб, коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні. Коли ж я приходжу, то інший уже спускається раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми ложе своє і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв своє ложе і почав ходити. Була ж того дня субота, тому юдеї казали до зціленого: «Нині субота, і не можна тобі носити своє ложе». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, сказав мені: візьми своє ложе і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус віддалився, оскільки на тому місці був великий натовп. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось, ти став здоровим, вже не гріши, щоб чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що цей Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І стали юдеї переслідувати Ісуса за те, що робив таке в суботу. Слово Господнє. В першому читанні ми почули читання з пророка Єзекіїла, яке, може, часом, як ці деякі читання з книг Старого Завіту чи пророків, то думки швидко втікають, бо там якісь ніби описуються речі такі, якісь, як на картинках, ну, типу, гарна картинка і таке. Але хочу трохи наблизити це читання, бо воно, як кожен, як святий Августин сказав, що в Старому Завіті відкривається Новий Завіт, відкривається Ісус Христос, бо Він є той справжній храм, бо Він сам сказав: «Зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні його підійму, його відбудую». І він говорив про храм свого тіла. І цей храм, що був в Єрусалимі, цей храм, цей храм, цей храм, цей храм, має остаточну ціль з'єднання зі справжнім храмом, Ісусом Христом. І він є той храм, з якого витекла ця вода, як тут було сказано, що витікав потік вода на схід від цього храму. Він є той справжній храм, чи бік, не з боку цього храму, а з його боку було, проколеного боку витекли кров і вода з Єрусалимського храму. Щоденно витікали кров і вода, коли вбивали жертви, які потім омивали вівтар, і були змішані ця кров з водою, вона витікала. І втікала там, не пам'ятаю, в який потік, чи це Кедрон, чи неважливо, і витікала з храму. І Ісус Христос сповнив все це, так як Старий Завіт теж сповнюється все,
в ньому, то він теж сповнив це. І там, де витікає ця вода з кров'ю, вона оживляє все. Це є саме найбільший дар Його самого, Євхаристія, яка оздоровляє все. І тому ми слухаємо також Слово Боже, яке з Євхаристією є Ісусом Христом, Слово Боже, і таїнство є сам Ісус Христос. І тому цей чоловік, який був хворий, каже, 38 років, очікував одужання, він каже, нема нікого, нема нікого, я чекаю, нема нікого, хто б мені допоміг. Він ще не має очі, є образом катехумена. Катехумен є той, який готується до хрещення, готується стати християнином. Тому ці читання не випадково читаються зараз, бо Великий піст – це час, коли готувалися катехумени, які мали охреститися. І це купальна Бетезда є образом хрещення. А 38 років – це є, не знаю, чи здогадуєтесь, час пустині. Народ Ізраїля теж ходив 38 років в пустині. І теж, незважаючи на чуда, як цей чоловік побачив чудо, не оздоровило їхнє серце. Незважаючи на те, чи ти теж охрещений, може твоє серце теж повно ненависті, злості, непримирення може бути, заздрості. Цікаво. І цей чоловік бачив чудо, як ізраїльський народ теж бачив чуда, але не змінило його серце, не дало йому все справжнє навернення. Він не був приготовлений до цього, щоб отримати цього Христа, який дивиться в глибину. Він не хоче просто оздоровити його фізично. Христос завжди йде на глибину, тому і каже, простилися тобі гріхи. Каже, уважай, бо ти пропустив, це найважливіше. Що найважливіше спасіння твоє, ціле, всеукупне. Щоб ми не мали теж такий поверхній взгляд. Тому що Христос приходить спасти нас насправді до кінця. Тому цей чоловік є образом тебе і мене, який теж не знаємо, не бачимо, як приходить якась небезпека, трудна ситуація, у нього хвороба, ніби сліпі, як ця Бетезда була повна, і сліпих, і сухих, сліпі. Тому Христос йому каже не тільки, що оздоровляє його, каже, встань, візьми своє ложе. І ми постійно чуємо це слово «встань» останнім часом. І в неділю було про цього блудного сина, який сказав, встану, піду. Христос каже, це ж паралітику, встань. Цьому каже, встань, тому що це є образ воскресіння, образ Пасхи, яку Христос приходить зробити теж з тими, які не мають сили. Тому скаже, будемо слухати на Пасху, може не будемо слухати, хто буде молитися, годину читань. Є гарний текст Леона Великого, який каже, що радій праведнику, бо Христос прийшов за тебе, радій грішнику. Тому що Він приходить теж тебе взяти, витягнути. Він приходить, щоб ти міг досвідчити воскресіння. Якби це було заради наших заслуг,
Ну то б, не знаю, хто б тут спасся. Хтось би спасся, я не знаю, якби було заради заслуг. Може, якесь маленьке число би спаслося, а решта, ну, не було б весело, не було б за що радіти. Но Христос приходить саме заради заблукалих. Як цей Адам є образом всього людства, тому що Христос приходить рятувати всіх, також тих, які не заслуговують. Він має любов до ворогів. Він прийшов шукати і спасти те, що заблукали, те, що загинуло. Якщо ти теж відчуваєш, що твої сили закінчуються, він приходить теж в цій Євхаристії тобі засвідчити, що ці таїнства, що будуть тут, що ці кров, хліб і вино, його тіло і кров, помішані з водою, є, щоб дати тобі сили, дати тобі насправді передсмак воскресіння, яке буде. Бо він є запорукою нашого спасіння, не ти я. Він не є запорукою нашого, він є запорукою нашого спасіння. І він є добрий і робить це з грішниками.